Дві кухарки і одна помічниця. Поратимуться на кухні завтра востаннє. Вона із 15 березня виходить на пенсію, а її помічницю скорочують 18-го. Це пов'язано з тим, що зменшується чисельність діток у нашому закладі, і що працівників стільки не потрібно. Зараз у притулку 14 підопічних, торік у цей час було 25. Про те, що дітей тут поменшало штучно, у закладі розповідати на камеру побоюються. Із чуток знають, начебто комусь приглянувся гектар землі практично у центрі міста. Звідси й оптимізація притулку для дітей під центр соціально-психологічної реабілітації й переведення його до Олександрійської школи-інтернату. Але поєднувати різні категорії дітей, переконані вихователі, ризиковано. Не може бути, я вам скажу, діти, яких головна задача ще залучити, приліпити, я вам скажу, повернути в сім'ю, щоб вони були спільно із дітьми, які вже мають статус. Це просто неможливо так робити. Чиновники мають свою думку. Головний аргумент переведення центру з Рівного до Олександрії – економія. Щоправда, якою буде сума, ще мають порахувати. Точну суму я зараз вам назвати не можу, тому що фахівці ще не працювали над цими розрахунками. Цей процес тільки починається. До кінця навчального року, можливо, вже почнуться якісь розрахунки. Ну, не будівельні роботи, я маю на увазі проєктні роботи. Тим часом колектив занепокоївся про своє майбутнє. Про оптимізацію притулку у центр реабілітації, кажуть, дізналися з новин. Вони б погодилися працювати і у майбутньому центрі в Олександрії, і у садочку, якщо він тут все ж таки запрацює. Бо 15-10 років тому перейшли сюди із зачинених дитсадків. В якому плані важче? Все-таки це кризові сім'ї, сім'ї, які потрапили в біду. Тут потрібна була і психологічна підтримка, допомога батькам. А дитячий садочок – це більш благополучні сім'ї. В основному це процес виховання дошкільнят. Ще раз подумати про доцільність оптимізації і переведення їхніх підопічних до Олександрійської школи-інтернату просять педагоги притулку обласних чиновників і закликають прийняти рішення, яке буде дітям на користь, а не бізнесменам. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.